Унаслідок удару російської авіації у Сирії загинули щонайменше 32 людини. Ще 45 мирних жителів поранені. Повітряний наліт стався вночі на півночі країни. Про це повідомляє Сирійський центр моніторингу прав людини. За даними правозахисників, ударом також зруйнований місцевий овочевий ринок і цивільні споруди. Натомість Міністерство оборони Росії причетність до бомбардування заперечує.